Підбиваємо інформаційні підсумки дня. Вечір добрий. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головне. Отримали захисні засоби, допомога медикам, ремонт дороги з новим покриттям, благодійна ініціатива, безкоштовний хліб. На Мукачівщині загинув 15-річний юнак. Мати підлітка повідомила, що її син близько 17-ї години взяв свій велосипед і поїхав у невідомому напрямку. Вночі близько 3-ї години хлопчика знайшли на території закинутого заводу. Підліток був у непритомному стані. Працівники поліції одразу надали домедичну допомогу і викликали швидко, однак врятувати дитину не змогли. Мої колеги далі з подробицями. 7 квітня близько 3-ї години ночі поліція разом з кінологами ось на цьому місці виявили 15-річного хлопця без ознак свідомості. Юнака одразу ж шпиталізували, однак вижити йому не вдалося. Знайшли хлопчика на закинутому заводі у селі Страбичово. Місцеві жителі цього місця відверто жахаються і кажуть, тут неодноразово траплялися нещасні випадки, вбивства та розбої. Куди тільки не зверталися, та все марно. Там все страшне робить. 2-3 роки тому назад не давала покою нашому голові села. Дзвонила постійно на сільраду, казала, там вплоть до того, що стрілянина. Як пізніше з'ясувала поліція, хлопець перебував тут разом із двома місцевими жителями, яким близько 30 років. Однак чи силою вони притягли юнака на закинутий завод, чи він тут опинився з власної волі, наразі невідомо. Як, власне, невідомо, чи завдавали чоловіки дитині фізичної шкоди, чи свідомість та зрештою життя він втратив внаслідок хвороби. У свою чергу директорка школи, де навчався Василь Насифулін, каже, хлопець нічим поганим серед своїх однолітків ніколи не вирізнявся. Мав спокійний характер, був дружелюбний та рідко пропускав школу. Хлопчик спокійний, стриманий, врівноважений. Навчався на середньому рівні, але завжди товаришував, мав друзів, ніколи не порушував дисципліну, ніколи не був ні в яких конфліктних ситуаціях за час навчання. Тобто хороший хлопець. Особи обох чоловіків встановлено та розшукано. Щодо них поліції розпочато кримінальні провадження за двома статтями. Крадіжка, оскільки з непритомної дитини вони зняли золотий ланцюжок та вкрали велосипед, та залишення в небезпеці. Наразі слідчі готують необхідні матеріали для повідомлення чоловікам про підозру у вчиненні злочинів та обрання їм запобіжного заходу. Максимальне покарання, яке загрожує фігурантам, до 5 років позбавлення волі. Якщо результати судово-медичної експертизи підтвердять у крові юнака наявність психотропних речовин або нанесення йому тілесних ушкоджень, справу перекваліфікують. Депутати Верховної Ради внесли 16 335 правок до так званого антиколомойського закону. Цю кількість правок до закону про банки Верховна Рада України зможе розглянути в кращому випадку до кінця осені, початку зими. Нагадаємо, наразі в Україні діє карантин. 30 березня Верховна Рада підтримала у першому читанні так званий антиколомойський законопроект щодо удосконалення деяких механізмів регулювання банківської діяльності, з приводу якого були суперечки. До так званого антиколомойського законопроекту депутати внесли 16 335 правок. Найбільше пропозицій є у монобільшості. «Слуги народу» подали понад 13 тисяч правок. І до слова, якби у народних депутатів, які подали ці поправки, до закону не було бажання блокувати роботу парламенту, то вони могли б викласти свої думки та бачення в альтернативні законопроекти. Що стоїть за безліч правок, судіть самі. 7 народних депутатів подали до антиколомойського законопроекту щодо удосконалення механізмів регулювання банківської діяльності більше тисячі правок. Переважна більшість має авторство нардепів «Слуги народу». Вигнаний з фракції Антон Поляков подав 6 тисяч правок. Список усіх авторів правок напередодні опублікував у Фейсбук перший заступник голови податкового комітету Верховної Ради Ярослав Железняк. В Україні станом на ранок 8 квітня зафіксовано 1668 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 52 летальні. 35 пацієнтів одужали. За добу було зафіксовано 206 нових випадків. Кількість тих, хто одужав від коронавірусу, у світі перевищила 300 тисяч осіб. Станом на ранок 8 квітня загальна кількість померлих від інфекції, викликаної новим коронавірусом, у світі складає 82 074 особи. Про це повідомляє Центр системних досліджень та інженерінгу при університеті Джона Хопкінса. Найбільше у світі смертей зафіксовано в Італії – понад 17 тисяч осіб, в Іспанії – понад 14 тисяч, Сполучених Штатів – 12 800 та Франції – понад 10 тисяч.
Всього у світі 1 429 437 інфікованих. У свою чергу одужали 300 767 людей. Країнами з найбільш швидким поширенням коронавірусу залишаються Сполучені Штати, Іспанія, Італія, Франція, Німеччина та Іран. Пандемія на сході Словаччини, яка межує з Закарпаттям, сягне піку між 15 та 30 червня. Представники Асоціації лікарів Словаччини зустрілися з керівництвом Пряшівського самоврядування, аби з'ясувати нагальні питання щодо підготовки лікарень до піку пандемії коронавірусу. Зокрема, президент Асоціації лікарень Словаччини Мір'ян Петко заявив, що Братислава та Пряшівщина є найбільш ризикованими частинами країни з розповсюдження хвороби. За прогнозами словацьких лікарів, пандемія може досягти свого піку між 15 та 30 червня. Так, на початку липня вони очікують, що від 1000 до 1500 пацієнтів потребуватимуть легеневої вентиляції, яку має забезпечити держава. Також наразі дбають про забезпечення карантинних місць для медичних працівників, адже за розрахунками коронавірусом під час піку може заразитися приблизно 20% лікарів. Наразі у Словаччині зафіксовано 581 інфікований COVID-19, смертельних випадків – 2. Карантин наймовірніше продовжить до початку травня. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду заявив, що говорити про послаблення карантинних заходів в Україні можна буде лише у травні, у випадку зниження захворюваності на COVID-19. Якщо буде зафіксовано динаміку зниження захворюваності, то лише в травні ми почнемо вести розмову про можливе послаблення карантинних заходів. Протягом квітня ми не відступимо від того карантинного режиму, який запроваджений до 24 квітня і, можливо, скоріш за все, буде продовжений до початку травня. У травні за умов позитивної динаміки ми запустимо економіку країни за визначеним планом, який буде додатково повідомлений урядом. Статистика захворюваності на коронавірус на Закарпатті станом на ранок 8 квітня така. 12 хворих з підтвердженим діагнозом коронавірусна інфекція перебувають у обласній клінічній інфекційній лікарні в Ужгороді. Головний лікар медзакладу каже, всі пацієнти отримують необхідну терапію. Двоє знаходяться у відділенні інтенсивної терапії, тобто стан їх такий ближче до важкого, але в принципі вони стабільні. Думаємо, що кінчиться все добре. Вчора, 7 квітня, четверо закарпатців поступили з підозрою на коронавірусну інфекцію. У них забрали матеріал для діагностики. У одного з цих чотирьох вже підтверджено коронавірус. Решта очікують результати аналізів. Станом на ранок 8 квітня у Закарпатті офіційно підтверджено 43 випадки коронавірусної інфекції. Одну хвору, яка лежить у стаціонарі Тячівської районної лікарні, сьогодні протягом дня доставлять до обласної клінічної інфекційної лікарні. Нагадаємо, наразі у краї зафіксовано 2 смерті від COVID-19. Це жінка з села Приборжавське, що на Іршавщині, та чоловік з Мукачева. У час пандемії особливу увагу волонтери, меценати та небайдужі люди приділяють медичним працівникам, адже саме вони перебувають в епіцентрі боротьби з коронавірусом. До КНП Тячівська районна лікарня надійшла перша партія одноразових захисних костюмів. Деталі – далі. У КНП Тячівська районна лікарня отримали одноразові костюми для захисту лікарів, які працюють із людьми, хворими на коронавірус. Цей костюм складається із захисного комбінезону, бахіл на зав'язках, закритого шолому з пелериною, маскою та екраном, який замінює окуляри. У лікарні вже є 2 випадки на коронавірус. І ці зараз якраз костюми захисні, вони дуже актуальні, дуже необхідні. У зв'язку з тим, що їх не вистачає, у нас всього при колективі більше 400 чоловік медичних працівників, ми маємо зараз всього 102 такі костюми. За словами медичних працівників, костюми зручні, практичні та найголовніше, щоб одягти його знадобиться не більше 2 хвилин. Удобний, практичний, легко вдіваємий, без затримки, зручний. Оскільки костюми одноразові, їх можна використовувати не довше, ніж 4 години. Ці одноразові костюми, їх використання на 4 години. Через 4 години вони повинні проходити утилізацію, тобто спалювання, методом спалювання ми їх будемо брати. У такий час медики дякують усім меценатам, волонтерам та небайдужим людям, які всіма силами намагаються допомогти у боротьбі із COVID-19. Підтримав медиків і народний депутат України Василь Петьовка. Хочеться ще раз подякувати всім тим людям, які надають цю допомогу,
і вони не байдужі до тої ситуації, яка складається. В першу чергу мені хочеться подякувати Василю Васильовичу, який надав ці костюми на звернення. Він казав, що й далі будуть ці костюми поступати. Він нас вже забезпечив і дезінфікуючими засобами, і антисептиками, і масками. Ну і ця робота, то зразу можна сказати, відчувається, що да, дійсно є людина, яка дбає за своїх виборців на окрузі. Такі ж захисні костюми отримали медики і у Рахові. У наступних випусках новин ми розкажемо більше. Хуст – місто, в якому поки що не зареєстровано жодного випадку захворювання на COVID-19. Проте тут вже готові до можливого спалаху хвороби. У першу чергу дбають про забезпечення лікарні та медиків усім необхідним. Що ж вдалося закупити – дивіться у сюжеті. Допомоги сьогодні потребують медики по всій Україні. Не дивлячись на те, що поки що у Хусті не зафіксовано випадків захворювань на COVID-19, представники влади та медики кажуть, до наступу хвороби готові, усім необхідним забезпечені. Подбали і про захист медичних працівників у час пандемії. Для цього була створена громадська рада. Була утворена свого роду громадська рада, яка підставляє плече медикам у закупівлі тих необхідних засобів захисту, засобів гігієни, дезінфікуючих засобів, засобів, які допомагають виявляти і боротися, і лікувати от коронавірус. До тої громадської ради долучилися усі небайдужі, починаючи від депутатів, закінчуючи громадськими активістами, журналістами, з тим, щоб в тому числі контролювати прозоро. Особливу увагу та фінансову допомогу надали народний депутат Валерій Лунченко та депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький. Я би хотів нагадати, що суму в 1 мільйон гривень вони передали от на такі благодійні цілі, на закупівлю першочергових необхідних засобів у боротьбі з коронавірусом. І це дуже важливий момент по одній простій причині. Якби ми проходили оці всі бюрократичні процедури і закупляли кошти за бюджетний рахунок, то, власне, і на сьогоднішній день ми би не були забезпечені жодними засобами захисту. По суті, якраз оцей 1 мільйон гривень був використаний практично на першочергові цілі. У Хустській районній лікарні медикам для роботи з пацієнтами із підозрою або захворюванням на коронавірус закупили противочумні костюми. Дякуючи меценатам і благодійникам, ми закупили зараз, у нас є, буде сьогодні вже от, отримали біля 100 нових багаторазових костюмів, тобто костюмів індивідуального захисту, багаторазового використання. Закупили нам благодійник і термометри, які вимірюють температуру. Вони натуральні. Костюм складається у нас із двох частин. Перша частина, ну не будемо їх вже роздягати, звичайно. Є такий, якби піжама, вона є хлопкова, знизу одягається. А потім зверху оце такі йдуть, якщо так можна подивитися, покажемо, отакі є халати. Вони, бачите, ну от знімемо фартушок, вони просто ще оброблені тельком. Отакий, бачите, фартух. Як ви бачите, отакі великі, бачите, ідуть вони довгі. Потім маємо таку пелеринку, до нього ідуть такі бахіли на них, одягаються дві пари рукавичок. Такі костюми багаторазові, поки що їх у цій лікарні є 100 комплектів. Ці костюми ми, звичайно, маємо досить достатню кількість. Ми закупили дезінфікуючих засобів, тому що вони обробляються. І ці костюми у нас потім ще проходять автоклавування. Маємо автоклав, маємо спеціальні мішки, де ми їх будемо обробляти. За кошти меценатів купили і нові сучасні безконтактні термометри. Маємо такий термометр, це є термометр, який ми вимірюємо температуру тіла, ну, напевно, це вже в цей скринінг проводимо його, і він у нас йде безтактовний, на відстані його і вимірюємо температуру. Це безпосередньо хворі, які будуть сюди поступати. Також ми пульсоксиметри придбали. Я кажу, дуже була ця, що нам допомога, тому що за ці кошти ми купили от і такі гарні їм повністю захистили костюми, їм купили захисні окуляри, ще щітки ми замовили, ну ще поки що нема наразі. Також маємо респіратори. Закликають у такий нелегкий час усіх небайдужих об'єднуватись і скеровувати усі сили на боротьбу із COVID-19. Зараз я би не розділяв, хто має допомагати, хто не має допомагати. Все людство має допомагати одне одному. То закликаю всіх, долучайтеся, допомагайте, і з Божою допомогою ми це все поборемо.
Представники бізнесу Ужгорода об'єдналися, аби спільними зусиллями допомагати медикам. Підприємці швидко зібрали кошти, знайшли постачальника і доставили у обласну клінічну інфекційну лікарню медичні ліжка у відділення інтенсивної терапії. Про допомогу меценатів детальніше Ірина Ковальчук. Три сертифіковані функціональні медичні ліжка для інтенсивної терапії чеського виробництва отримала обласна клінічна інфекційна лікарня від меценатів. Меценати, які сьогодні не просто говорили так багато, а взяли і зробили добру справу. Ми потребували давно одне ліжко, вартість його 90 тисяч, і, звичайно, лікарня собі не могла дозволити до сьогодні закупити їх. Зараз більш-менш відділення інтенсивної терапії обласній клінічній інфекційній лікарні доукомплектовано. Підприємці з Ужгорода у короткий термін зібрали кошти, знайшли постачальника і доставили в медзаклад. Акція, яка показала, що бізнес Ужгорода не є осторонній. Певна група бізнесменів разом склалася по 45 тисяч і вдалося купити ці три важливі для лікарні ліжка і заплатити частину апарату для виробництва кисню. Другу частину платить фонд «Віза Чеська Республіка». Вони чітко виділили суму 100 тисяч, цього не було достатньо. Тобто більше 300 тисяч було зібрано. Ініціював під час епідемії коронавірусу допомогти лікарні Андрій Сугай. Далі створив групу у Вайбері і за кілька днів долучилися ще шестеро підприємців Ужгорода. Досить важко шукати їх зараз, все дефіцит, але вдалося знайти, досить швидко привезти, і сьогодні ви їх бачите тут. Треба в інтернет-середовищі більш активно відкривати сторінки, наприклад, Фейсбук і так далі, щоб це не був нічий піар. Я особисто людина далека від політики, не збираюся участвувати. Ми просто хотіли якийсь поштовх, мені сказали, що було б добре, щоб ми тут зібралися, для того, щоб інші бізнесмени активніше долучалися. Тому що держава, як завжди, не поворотка трошечки, і там можна фінансувати, там не можна, а ми люди, які практично прийшли, купили, привезли, віддали все. Після підписання акту прийому передачі ліжок підприємці одразу запитали головного лікаря про сьогоднішні потреби медиків. Мова йшла про засоби захисту, медикаменти, рециркулятори, апарати ШВЛ тощо, аби працювати далі в цьому напрямку. Небайдужих закарпатців запрошують долучатися до доброї справи. У лавах української армії зафіксовано 5 випадків захворювання на коронавірус. Про це повідомляє командування медичних сил Збройних сил України. Нагадаємо, один випадок був летальний. На ізоляції, в тому числі самоізоляції, перебувають 118 осіб. Кількість військовослужбовців, у яких закінчується ізоляція у найближчі 3 доби – 19 осіб. Новий випадок захворювання підтверджено у військовослужбовця Київського гарнізону, що з 3 квітня перебував на самоізоляції у зв'язку із контактом з хворою особою. Наразі стан здоров'я військовослужбовця задовільний. Карантин карантином, але гроші потрібні всім. Чи не щодня у Мукачеві утворюються великі скупчення людей біля місцевих банків? Краяни метушаться, галасують і не дотримуються безпечної дистанції. Більше про кількаметрові черги дивіться в сюжеті. Карантин все суворішає, та, правду кажучи, здається, що людей на вулицях все більше є. Зокрема, в Мукачеві чи не щодня утворюються кількаметрові черги людей до місцевих банків. Здебільшого вони в захисних масках, та про безпечну дистанцію не може йти й мови. За пенсією. Але знаєте, що треба дистанцію витримувати, не менше. Дистанцію ми 2 метри дотримуємо. Дуже треба гроші. Пенсіонерам дуже треба. На пенсії. За пенсію заплатити за світло, газ, воду. А що, це неважливо вплатити і взяти пенсію? Це неважливо. А з чого жити? Я ж не роблю десь, а я чекаю пенсію. Що гроші послати? Послати? Так. Це вкрай життєво необхідно. Ну так, бо людина чекає. Не проживаєте так близько стояти до людей, чи дотримуєте дистанції, все ж таки карантин, вірус? Ну, що робити інакше? Головним правилом карантину – виходити з дому лише за вкрай важливими потребами. Закарпатці, кажуть, не нехтують, аргументуючи тим, що без грошей у цей час не проживеш. Та такі черги до банків не утворювалися б, якщо б більшість закарпатців вміла користуватися картками. Маю карточку. Не знаєте, краще так прийде? Не розуміюся у тих. Та й погано вижу без очків, та на одну оку вже і так не виджу. А за дитячі гроші прийшов, так. Да. А карточкою не користуєтесь, не знаєте користуватися? Ні, не можу, бо не маю банкомати гроші. Да. Ну, не переживаєте, що можна це банкомати цікавий вірус? Ні, я не переживаю. Все буде, що буде. Ну, що робити? Не можемо нічого робити, мусить чекати.
А от Мукачівка пані Маргарита розповіла, що змушена чекати саме тут, бо відділення Ощадбанку на вулиці Пушкіна, яке її відвідувати зручніше, чомусь закрите. На жаль, причину цього нам з'ясувати не вдалося. На телефонні дзвінки працівники установи не відповідали. Закриті там, де ми постійно користуємося, де близько жиємо. На Пушкіна. На Пушкіна площі там. Змушена сюди бути, бо отримала смс-ку, хочу сплатити комуналку і отримати пенсію. В утвореному з десятків людей натовпі одні сваряться через те, що хтось пройшов без черги, а інші ж свідомі закарпатці відверто обурені хаосом, що тут твориться. І намагаються дотримуватися бодай якоїсь дистанції в цих умовах. Наша черга де, жіночка, а то не ваша черга. Ні, не будь наша черга, ми за нами Не так як медицина переходить на новий рівень з 1 квітня, то є комп'ютеризація, і ми нам позвонили, роблять в банки електронні ключі. Ми стоїмо в черзі. Я не виходжу, я якраз додержуюся домашнього режиму. От, а так як позвонили, то я мушу йти. Ви розумієте самі, що вона їм сказала, оператор банку сказала, 3 черги, одна в касу, до терміналів і все. То йому я проти. Я за електронним ключом прийшла, вам моя колега вам це розповіла. Дивіться, ну ніхто не держиться, ну 2 метри, як кажуть. Ну чому? І там служби ніякої немає з Приватбанку. Я не знаю, я просто не знаю. Якщо у нас є вірус, то маєте перший признак. Ви в такий час не розстаєте до пенсії, куди йдете? Я пенсію, я йду дуже раненько, або в 8 годині, або дуже вечором. Кого немає нікого. А тепер тут це аргумендон. То, а де наша поліція? Де що є? Нема нікого. Звичайно ж, і нам стало цікаво, чому за таких черг тут не працюють правоохоронні органи. Адже обидва банки, що ми знімали, розташовані в кількох метрах від Мукачівського відділу поліції. Ну, на правому тепер можете зорієнтувати, будь ласка, де саме. Бо так, коли йдуть по городу, вони ж не стоять на одному місці, розумієте? Коли йдуть по городу, то вони, звісно, що повідомляють людям, що, будь ласка, розійдіться. Приватбанк і Ощадбанк, вулиця Ярослава Мудрого, там відразу біля відділення поліції. Обидва. Ну, добре, я відправлю. А так, що мають робити представники муніципальної поліції? Вони мають попередження складати, просити дотримуватися дистанції? Просимо дотримуватися дистанції. До слова, щоби запобігти утворенню натовпів, працівники поліції мали б перебувати під відділеннями банків цілодобово і проводити роз'яснювальні бесіди. Очевидно, що це зробити майже неможливо. Вихід є тільки один – кожному громадянину бути самосвідомим, дотримуватися дистанції, думаючи не лише про свою безпеку, а й оточуючих людей. Оце зробити можна. Ми ж обіцяємо в свою чергу стежити за ситуацією в місті і у разі утворення великих черг телефонувати правоохоронним органам. На Закарпатті розпочали довгоочікуване відновлення автошляху територіального значення Т-07-19 між містом Виноградів та селом Онік. Ще у 2017-18 роках тут було проведено частковий ремонт дороги на відрізках село Великі Ком'яти та село Онік. Однак внаслідок постійного потоку великовагових та великогабаритних транспортних засобів дорожнє полотно було вщент зруйноване. Зокрема, невідкладного ремонту потребувала ділянка шляху від універмагу в місті Виноградів до в'їзду у село Онік. Завдяки зверненням народного депутата Владислава Поляка до міністра інфраструктури України постановою уряду було виділено кошти на проведення капремонту цієї ділянки дороги. Варто розуміти, що потенційні фінансові ресурси держави завжди можуть спрямовувати на будь-який інший проєкт в довільній області України. Через це сьогодні вкрай важливо абстрагуватися від політичних баталій та продовжувати відстоювати інтереси округу та своїх краян. Ремонт Т-07-19 – саме такий приклад вдалої співпраці між нашою командою та урядом, зазначив нардеп Владислав Поляк на сторінці у соцмережі. Реконструкція передбачає повне відновлення автошляху з прокладенням усіх необхідних комунікацій. Нагадаємо, наприкінці березня за сприяння народного депутата здійснили ремонт дороги до КПП «Вилок» та продовжили роботи на дорозі М-23. А між селами Петрово та Вилок почали здійснювати ямковий ремонт дорожнього полотна. Протягом січня-березня 2020 року Закарпатською митницею Держмитслужби перераховано до держбюджету 1 мільярд 500 мільйонів гривень податків та митних платежів.
Незважаючи на обмежувальні заходи у зв'язку з поширенням епідемії COVID-19 та порушення логістичних ланцюгів, які позначаються на товарообігу між Україною та світом, 20 найбільших платників податків перерахували до держбюджету податків та зборів на суму понад майже 229 мільйонів гривень, що складає 128% здійснених перерахувань. Основними бюджетоформуючими товарами березня 2020 року на Закарпатській митниці стали автомобілі, кузови, трактори, електричні водонагрівачі, обладнання друкарське, монітори та проектори, гербіциди та мінеральне добриво. На Закарпатті викрили нарколабораторію. Правоохоронці встановили, що у прибудинковому приміщенні в Рахові чоловік виокремив кімнату для вирощування, збирання та наступної обробки конопель. Для цього рахівчанин придбав технічне обладнання, обігрівачі, вентилятор, електротехнічне обладнання для підтримки стабільного довготривалого освітлення приміщення, полімерні ємності для вирощування рослин та орошувальну систему. Таким чином чоловік виростив у 12 кущів канабісу. Рахівчанину повідомили про підозру у скоєнні злочинів. Закарпатець посеред поля виявив вибухівку. 6 квітня у селі Нижній Коропець Мукачівського району під час бронування поля тракторист побачив підозрілий металевий предмет, що стирчав з землі. Тракторист позначив місце знахідки та негайно зателефонував рятувальникам. Того ж дня рятувальники вилучили та знищили у спеціально відведеному місці небезпечну знахідку, якою виявилась мінометна міна калібром 82 мм часів Другої світової війни. Ну, вже 8 квітня на підозрілу знахідку на узліссі натрапив місцевий мешканець села Сімер Перечинського району. Боєприпас, який подальшому піротехніки ідентифікували як артилерійський снаряд калібру 76 мм, також знищили шляхом контрольованого підриву. 8 квітня у світі відзначають Міжнародний день ромів. Саме в цей день 1971 року в Лондоні відбувся перший всесвітній конгрес, на якому був створений Міжнародний союз ромів. Зараз він об'єднує ромські громадські організації з 42 країн світу. Які існують проблеми інтеграції ромів в українське суспільство та про шляхи їх вирішення розповіла уповноважена з прав людини Закарпатської області Діана Швардак. Саме цього дня було створено Міжнародний союз ромів, який на сьогодні об'єднує ромські громади, організації 42 країн світу, а також затверджено національний прапор та гімн ромського народу. Результати здійснюваного уповноваженим моніторингу та аналіз звернень громадян свідчать, що з моменту затвердження в Україні стратегії захисту та інтеграції в ромське суспільство національної меншини на період до 2020 року не спостерігається позитивних змін у вирішенні проблемних питань ромської громади та забезпечення їх інтеграції в суспільство. Роми, як і раніше, є найбільш вразливою етнічною групою, яка зазнає системної дискримінації у сферах доступу до освітніх, медичних, соціальних послуг, документування, працевлаштування тощо. Окремо варто наголосити на необхідності вжиття заходів просвітницького характеру з метою подолання негативних стереотипів стосовно ромів, адже серед основних чинників, що призводять до маргіналізації ромів та формування ксенофобських настроїв, щодо них у суспільстві є поширення мови ворожнечі у ЗМІ та інтернет-мережі. Вкрай важливо під час розроблення нової стратегії захисту та інтеграції в українське суспільство ромської національної меншини врахувати, що забезпечення ефективної її реалізації стане можливим лише за умови всеохоплюючих знань про конкретні потреби ромського населення шляхом збору статистичних даних і залучення представників ромської спільноти до напрацювань, реалізації та моніторингу стану її виконання. Домашній улюбленець на прокат. В Україні почали здавати в оренду собак. Карантин в Україні через коронавірус був введений 12 березня. 6 квітня Кабмін ввів ряд жорстких обмежень, одне з яких – заборона гуляти в парках та скверах. Єдиний виняток – вигул собаки. Заповзятливі українці вирішили заробити на цьому та почали пропонувати в оренду своїх собак. Так, на сайтах безкоштовних оголошень з'явилися пропозиції про оренду тварини. Деякі пропонують навіть доставку собаки. Ціна за такий прокат стартує від 150 гривень. Щоправда, автори оголошень не вказують, за який термін оренди тварини вказана така вартість. Віршаві благодійна пекарня під час карантину випікає та безкоштовно роздає потребуючим хліб. Більше про проєкт «Зерно добра» дивіться у сюжеті далі. В Віршаві стартував благодійний проєкт «Зерно добра». На час карантину двічі на тиждень всім соціально незахищеним людям, багатодітним та малозабезпеченим, людям з інвалідністю, учасникам бойових дій та всім, хто цього потребуватиме, благодійна пекарня випікатиме хліб.
Випікається хлібчик з благословення владики для нужденних сімей, для літніх людей, малозабезпечених, багатодітних, діток інтернатів, ну і інших таких людей, які потребують, перш за все, щоб трішечки підкріпитися, бо молитовно підтримує церква, читаючи псалтири і молитвочки, ну але також ми знаємо, що піща має бути як і тілесна. Загалом протягом тижня для благодійних потреб випікають близько 5000 хлібин. На пекарні їх пакують і звідси, куди потрібно, доставляють. Розвозиться по храмах нашої квітучої древньої Мукачевської єпархії Єршавського благочиння за підтримки благочинного настоятеля Петропавлівського храму отця Георгія Чулея. Ось по наших храмах, також по закладах престарілих будинках і тим людям розноситься по адресатах, які потребують. Непроста ситуація з пандемією згуртувала єршавчан. До благодійної акції долучилося чимало підприємців. Муку їм дають теж і волонтери, і скинулися, я так розумію, і церкви нашого району, а також підприємці. От і дали муку, ми місто дали, і вони хліб розносять не тільки по нашому місту, а наскільки мені відомо, і по цілому району. Окрім того, волонтери розносять і пакунки з товарами першої необхідності для всіх потребуючих. Я хочу подякувати їм і всім людям, які працюють в цій пекарні, всім волонтерам, які розносять за їхню роботу, за їхнє чуйне серце, тому що мало того, що вони хліб печуть, вони ще цей хліб і розносять і пообіцяли нам рознести і наші продуктові пакети. Благодійна акція стартувала минулого тижня і триватиме до кінця карантину. Це було останнє повідомлення випуску і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Захист для медиків, допомога лікарям. Карантин триває, обмежувальні заходи. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. На все добре.